Доброго дня, 13.30 на каналі «Поділля Центр», випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. День рожевої сорочки із такою назвою за півгодини сьогодні відбудеться загальноміська акція у Хмельницькому. Голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє», організаторка акції Леся Романюк каже, учасники зможуть висловити свою позицію щодо проблеми цькування в навчальному закладі. Активісти пройдуть мирною ходою у центрі міста. Ми будемо йти з дуже цікавими рожевими плакатами, рожевими прапорцями. Усі учасники акції будуть мати на собі елементи рожевого одягу. І також у нас, я думаю, що це корисно для міста не лише в тому плані, що можна вийти і проголосити про те, що права і свобода будь-якої особистості є в пріоритеті. І кожна людина, яку турбує проблема насильства в нашому суспільстві, проблема булінгу, може долучитися до цього. Ця проблема, вона турбує як учнів, так вчителів, так і батьків. Ми думаємо, що буде багато людей, буде багато учасників. Акція розпочнеться о 14:00 на Майдані Незалежності, завершиться на площі поблизу муніципального кінотеатру імені Тараса Шевченка. 421 випадок кору зареєстрували в Хмельницькому з початку цього року. Це на 76 випадків більше, ніж за весь 2018 рік. Такі дані наводить лікар-епідеміолог Хмельницького міськрайонного відділу Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Галина Гордієва. За її словами, в обласному центрі на кір захворіло 195 дітей та 226 дорослих. В Хмельницькому районі за січень-лютий 2019 року зареєстровано 71 випадок кору. Це половина всієї захворюваності за минулий рік. Нагадаю, цьогоріч на Хмельниччині зафіксували один летальний випадок від кору у жителя Городоцького району. Найбільше випадків кору в області реєструють у Хмельницькому. Місця для годування безпритульних тварин визначили в Нетішині місцева влада. Вони знаходяться на околицях міста. За словами першого заступника Нетішинського міського голови Івана Романюка, місця визначали після опитування містян, аби люди та тварини не перетиналися. В нас є схема організована. Це місце у нас є так називаємий молитвенний дом через мостик. Далі починаються дачні участки, там встановлене одне місце, ну не встановлене, визначене, встановлювати будемо трошки пізніше. Наступне є за спорткомплексом у нас в сторону, називається Собачий острів, і в тому районі буде встановлене місце для харчування. І якщо рухатись на нашу лікарню, в ту сторону, там також є непоганий такий лісочок і пагорбу каналу. От також на тій території визначене місце. Як на практиці працює нововведення, бачила наша кореспондентка Леся Боровець. Зараз вона готує сюжет на випуск новин о 17-й годині. Міжнародний фестиваль ресторанних технологій «Best Cook Fest Поділля» розпочався сьогодні о півдні в селі Врублівці Кам'янець-Подільського району. Про це розповідає директорка департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. За її словами, під час фестивалю відбуватимуться майстер-класи, презентації тематичних страв та розважальна програма. Мета фестивалю – сприяти впровадженню стандартів світового кулінарного мистецтва, сучасних ресторанних технологій, інтеграцію у світовий професійний простір, обмін інформаційним досвідом, розширення та вдосконалення професійних компетентностей, практичних навичок рестораторів, кулінарів, кондитерів. Альона Кузема каже, під час фестивалю відбудеться конкурс, у якому визначать кулінарів, котрі продемонстрували інноваційні моделі в ресторанних технологіях. Для участі в ньому зареєструвалося 150 учасників. Серед учасників конкурсів зареєстровані представники з України, з Хорватії, Македонії, Греції, Туреччини, Молдови, Саудівської Аравії, Словенії, Маврикії. Змагання передбачені за такими номінаціями: ресторанний сервіс, практичний клас, закуски, супи, овочеві страви, страви з риби та морепродуктів, арт-клас, цукрові квіти, художня робота з тіста, карвінг, а також змагання барменів. Фестиваль триватиме до 2 березня. Сьоме місце посіли спортсмени Хмельницького на всеукраїнських змаганнях з волейболу. Про це розповідає директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. За його словами, хмельничани програли командам з Вінниці та Білої Церкви. Змагання відбувалися в місті Ірпінь на Київщині.
Це були ігри за вихід у фінал дитячої ліги України. В цьому році виходять 6 команд, в минулому році було 8, ми потрапили в фінал. В цьому році зменшився кількість фінальних місць, і тому ми змагалися, але, на жаль, не потрапили. Просіли лише 7 місце, програли в Вінниці господарям та Білій Церкві, виграли в боях, не вистачило декілька очок, щоб зачепитися 6 місце. У цілому дівчата виступили досить успішно, представляли місто Хмельницьке на всеукраїнських таких середніх змаганнях. Дитячі регбійні команди Хмельницького, Тернополя, Кременця, Івано-Франківська та Львова змагалися на традиційному турнірі у Львові. Змагалися гравці трьох вікових груп – молодші юнаки, старші юнаки та молодь. Хмельницький, повідомляє тренер з регбі Олександр Мігунов, відрядив на змагання 3 команди. Серед молодших юнаків хмельницькі регбісти дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 посіли 1-2 місця. Перемогли хмельничани і в змаганнях серед старших юнаків. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині, тож до зустрічі.